І далі з нами на зв'язку Людмила Денисова, уповноважена Верховної Ради з прав людини. Вітаю вас, пані Людмило. Вітаю. Давайте одразу по оцих даних стосовно загиблих діток і поранених. Я так розумію, що ці цифри змінюються, але от ви повідомляли станом на 10-ту, 78 українських малюків загинули і понад 100 поранені. Так само на 10-ту ранку була така інформація. Ми збираємо і уточнюємо цю інформацію потім на протязі доби, дня, і на вечір буде інформація знову, скільки все ж таки загибло наших дітей. Хоча б вона б не змінилась, ми будемо моліти Богу. Але, знаєте, ця цифра не може не відповідати дійсності, тому що ну, зараз, ви ж розумієте, от тільки що ви перелічили ці міста, де відбуваються бойові дії, агресор атакує, бомбить, і тому не завжди є можливість добратися до цих будинків, які розбомбовані, або інших закладів, щоб все ж таки з'ясувати і допомогти людям, які потрапили під бомбування, знову бути на поверхні, і може там бути знову загиблі і діти, і цивільне населення, на жаль. Тому ми збираємо ці дані, ми уточнюємо їх з Генеральної прокуратури, ми тут працюємо разом і передаємо і Раді Нацбезпеки для того, щоб ми всі розуміли, що відбувається, скільки дітей загинуло. І кожного дня я надсилаю цю інформацію і зранку, і ввечері до 95 правозахисних відомих організацій в світі. І більш, перш за все, це Верховному комісару з прав людини, пані Бачелєт, і це комісару з прав людини Європейського Союзу. Вони використовують цю інформацію для надання своїм керівникам, щоб всі знали в світі, що ворог наступає, що ворог б'є наших дітей, наше цивільне населення, і щоб робили подальший тиск, доводили санкції проти Російської Федерації, якщо ті, які введені, не можуть його зупинити. Пані Людмило, і окрім документування цих злочинів, що ще можуть зробити гуманітарні організації? От, наприклад, стосовно організації коридорів гуманітарних, ну, не всі були, скажімо так, вражені, якщо говорити м'яко, роботою Червоного Хреста. Знаєте, ми кожного дня звертаємось і до Червоного Хреста, і до всіх правозахисних. Сьогодні я розмовляла з спеціальним представником з прав людини Європейського Союзу, з паном Гілмаром. Повністю довела до нього всю інформацію, яку я маю на цей час, і в тому числі, яку не можу зараз, наприклад, сказати в вашому ефірі. Він все це буде доводити до депутатів Європарламенту на наступному тижні, буде засідання. І я його просила робити все можливе, щоб все ж таки інформація була доведена і використана, і прийняти наступні санкції, або закрити небо, або надайте нам літаки, використовуючи яких ми будемо саме виборювати мир та право на життя не тільки наших громадян, а всього людства. Тому що на сьогоднішній день в небезпеці знаходиться не тільки Україна або Європейський Союз, а весь світ. І тому, якщо ми ворога не зупинимо, то його не зупине нічого, він піде далі. І тому ми що ми робимо? У нас цілодобово 24/7 працює гаряча лінія. Я можу назвати її телефон для того, щоб людина могла скористатися цим. Будь-яка, в будь-який момент вона може зателефонувати 0800 50 17 20. Тільки за останню добу ми отримали майже більше ніж 1000 звернень, повідомлень. Ми приймаємо звернення щодо надання гуманітарної допомоги. Ми відразу, наші оператори передають це до моїх представників, які працюють безпосередньо в областях. І там, де в тому числі або окупована частина, або йдуть бої.
Другий напрямок – це гуманітарні коридори. Ми тут співпрацюємо дуже плідно з Офісом Президента, з усім місцевою владою, з усіма міністерствами, в тому числі з міністерством ТОТ, для того, щоб ці гум-коридори були організовані. Але ми робимо свою роботу, потихеньку теж виводимо людей, які звертаються через так само звані сірі коридори. Наступне, і зараз збільшилось в рази повідомлення щодо пошуку громадян, як цивільного населення, так і військових. От за вчорашній день більше ніж 400 людей зателефонувати про таку допомогу. Ми теж, мої працівники, відпрацьовують. В кожному органі, правоохоронному, ВСУ, є людина, яка призначена керівництвом для співпраці з уповноваженим та представниками уповноваженого. Ми діємо однією командою, і у нас є вже позитивні приклади того, щоб людей ми знаходимо. І четвертий напрямок – це гуманітарний напрямок, який по вирішенню будь-яких питань, соціальних питань. Наприклад, треба зафіксувати народження дитинки, або, не дай Господі, хтось помер, або принести пенсію, або. Багато питань дуже, які ми вирішуємо. Тому пропоную телефонувати. Ми знаємо, що є гарячі лінії і урядова 1545, і в тому числі, наприклад, в місті Києві 1551. Всі перевантажені, тому ми працюємо теж разом з владою на підтримку влади, на підтримку президента, який боронить сьогодні наші кордони, військові працюють злагоджено, тому обов'язково переможемо, якщо будемо разом. А пані Людмила, от щойно Олексій Резніков, міністр оборони, назвав ситуацію із тим, що відбувається в Маріуполі, з оточенням, з бомбардуванням, актом геноциду. Юридично це так чи ні? Це так. Ми вважаємо, я вже зробила такі всі необхідні заяви і передала всі документи до ООН, до Верховного комісара, що це відбувається на сьогодні геноцид українського народу. Ви розумієте, спочатку вони одну зброю до нас застосовували, потім іншу, потім касетниці, всі бомби, потім по 500 кілограм було бомби, а сьогодні вже 1000 кіло тротила. Ви розумієте, це просто знищення відбувається наших громадян, нашого населення, нашої України. Це геноцид українського народу. І зараз ми фіксуємо всі ці військові злочини, передаємо їх до прокурора Міжнародного кримінального суду для того, щоб кожен злочинець відповів за це. Але спочатку нам потрібна все ж таки перемога і захистити наших людей. Дякую вам, пані Людмила. Це була Людмила Денисова, уповноважена Верховної Ради з прав людини. І справді держава робить багато, щоб захистити нас з вами. Так, це не завжди вдається з об'єктивних причин, як це ми бачимо в Маріуполі і в Волновасі, але ми стараємося.